Ну, дивіться, ситуація достатньо складна з Білорусією, тому що тиск Путіна на Лукашенка дуже високий для того, щоб любим способом відкрити другий все-таки фронт. Да? Плюс проти України і ситуація, яка склалася з Сувальським коридором щодо Литви і Калінінградської області, то якісь мероприятия військові теж будуть з боку білоруської сторони. І зараз Лукашенко поставлено таку розтяжку знову, розумієте, Путіним і російським керівництвом. Тому, в принципі, небезпека яка? Все-таки те, що якщо його Путін додавить, якщо буде така ситуація, що додавить, да, то, в принципі, максимально, якщо ми беремо військові аспекти, вони можуть зібрати групіровку не більше 20 тисяч боєздатної боєздатних бійців, які могли б в Новолинському і Поліському операційних направленнях, да, зробити агресивні дії. Хоча я сумніваюся в цьому, як і ви говорите, да, я сумніваюся в цьому. Але, в принципі, тиск Путіна на Лукашенка підвищується. Лукашенко балансує, Лукашенко не хоче. Я розумію, чому не хоче, тому що це буде остання його, як кажуть, дія в його тимчасовому президентстві, от, яка призведе до дуже негативних для нього наслідків. Хоча, в принципі, його от заяви стосовно того, що він хоче від Росії отримати для стабільності і для ситуації проти Північно-Атлантичного альянсу, наприклад, ядерну зброю, да? Це така серйозна заява і розміщення ракет малої середньої дальності на території Білорусі, які можуть нести ядерні заряди. Вона теж дуже така складна і напружена по відношенню і до Північно-Атлантичного альянсу, і до України. Тому, в принципі, я б так оцінював би тут ситуацію, ну, 50 на 50. Зараз важко сказати. Подивимося, ще ж буде зустріч між Лукашенко і Путіним. Подивимося, яка буде ситуація. Ну, в такому разі, члени країни НАТО, або принаймні ті члени країни, які володіють ядерним арсеналом, могли б так само сказати про те, що, ну, слухайте, там в країнах Балтії немає ще ядерних установок. Ви ж там волали постійно з Росії, що от, підльот 7 минут или 5 минут буде, якщо там Україна стане членом Альянсу. Хоча ні слова не йшло про те, щоб на нашій території розміщувати ядерні установки. Тепер, будь ласка, хочете в Білорусь іскандери з ядерним цим, як це називається? Боєголовками. Да, боєголовками. Отримайте тепер на цьому, на в країнах Балтії. От і все. Ну, тобто, проти кого тут воювати? Тобто, кому вони погрожують? Ну, я не можу зрозуміти. Ну, дивіться, тут же ж буде повтор ситуації, яка була наприкінці 80-х років. Ви ж пам'ятаєте, коли Радянський Союз виставив СС-20, да, то зеркальна дія Сполучених Штатів моментально була розміщення в Європі першингів-2 і крилатих ракет. Да? Підльотний час до Кремля 10-12 хвилин. І тоді в Кремлі просто взялись за голову, і що, які наслідки були? Було підписано договір РСМД, да, на нульовий варіант, і це питання все було вирішено дуже швидко. А зараз ця ситуація теж буде зеркальна. Повірте, і ті ж американці, і британці, вони це питання дуже швидко вирішать. Якщо, не дай Боже, буде така ситуація, виникне з розміщенням «Іскандерів-М» або «Р-500», оперативно-тактичних комплексів, які можуть нести ядерну зброю. Тому я з вами погоджуюсь, тут буде зеркальна відповідь і дуже серйозна. І в Кремлі теж візьмуться за голову стосовно цього. Пане Євгене, хто зараз з Путіним на даний момент, крім Лукашенка? Ну, напряму з ним сьогодні, на сьогоднішній день, це, ми знаємо прекрасно, найбільший його прекрасний союзник, любімчик Кім Чен Ін. І президент Сирії Башар Асад. Ну, там я Еритрею навіть не беру, вона в його стратегічному аспекті мало на що впливає. От. Але, в принципі, це головні союзники. Пекін я не беру на сьогоднішній день. Пекін веде дуже збалансовану політику. Ви бачили заяву Такаєва, а це меседж Пекіна прямий до Путіна. І, в принципі, оце і є його всі союзники. Я не знаю, як він хоче балансувати, як він хоче виходити на серйозні перемовини з Сполученими Штатами, наприклад, він до цього це все веде, Путін, в принципі. От, наприклад, всі ці показові сьогоднішні і вчорашні, і позавчорашні масовані обстріли ракетні української території, це показова демонстрація для Заходу напередодні і в день G7,
і напередодні Мадридського саміту. Це якраз така показова ситуація, що я хочу на ці переговори, я хочу з вами розмовляти там, не з Києвом чи ще ж з кимось. Але як він буде розмовляти, чим, які козирі в нього буде, колективний захід не піде на це.